У соцмережах ціла хвиля хейту через виставку дронів у Чернігові, куди прилетіла ракета. Розгнівані дописувачі питають, як могли проводити такий захід у прикордонному місті. І в місті, де є дуже багато цивільних. Організаторка заходу, відома волонтерка Марія Берлінська, вже прокоментувала звинувачення. Каже, щойно оголосили повітряну тривогу, захід зупинили і учасникам кілька разів оголосили про необхідність піти в укриття. За словами Берлінської, частина людей все одно пішли на вулицю. Ті, хто пішов в укриття, цілі. Сама організаторка заходу каже, що зайшла до укриття за хвилину до удару. Щодо анонсу виставки, він був у відкритому доступі, але, за словами Берлінської, конкретне місце повідомили лише зареєстрованим перевіреним учасникам за лічені години до заходу. Організаторка додає, що такі заходи вже проводилися в Києві, Львові, Дніпрі і Харкові. За погодженням з місцевою владою, щодо Чернігова, захід було заздалегідь офіційно узгоджено з військово-цивільною адміністрацією, а місце було надано місцевою владою, написала Берлінська. І вже є перша реакція місцевої влади. У Чернігівській міській раді запевняють, що проведення виставки з ними не погоджували і жодних дозволів вони не надавали. Натомість міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що СБУ вже відкрила провадження щодо заходу і ретельно вивчатиме ситуацію. Цей захід, який і проводився в цьому будинку культури, має бути чітко цей випадок розібраний. Розібрано те, що відбувалося навколо цього заходу, скільки людей там перебувало. Звичайно, можу сказати одне, що всі люди, які перебували в будівлі, вони всі вчасно спустилися до укриття, яке знаходиться під Палацом культури. Працівники Національної поліції після повітряної тривоги заходили і всіх людей намагалися завести ці укриття, всіх попереджали. В Україні немає безпечного місця, надійно лише в укритті, тому українці мають зважити на це перед участю у публічних заходах. На цьому наголосила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Було і таке, коли заходи проводили без публічного оголошення і висвітлення, але туди все одно прилітало. Саме в момент проведення заходу. Публічні заходи – це завжди ризик і лотерея. Незалежно від того, оприлюднена про них інформація чи ні. Під час війни це ризик обох сторін – організаторів і відвідувачів, або їх законних представників, якщо ми про дітей говоримо. В Гатило без тривоги. Вранці у передмісті Києва прозвучало кілька гучних вибухів. Сирени спецавтомобілів, які мчали на виклик, було чутно з різних районах столиці. А у соцмережах почали з'являтися відео. Чорний густий дим було видно далеко від епіцентру. Переконані кияни почали тікати подалі від розривів. Спершу подумали, що це приліт ракети. Що ж сталося? Поблизу місця детонації побувала і зараз розповість Марта Шикула. Гучні вибухи у передмісті Києва пролунали близько 11-ї години ранку. Місцеві кажуть, розривалося впродовж 10 хвилин. Потім здійнявся чорний густий дим. До епіцентру вибуху один за одним почали приїжджати автомобілі екстрених служб, рятувальники, поліцейські, медики та вибухотехніки. Територію довкола обгородили червоною стрічкою, а жителів найближчих будинків евакуювали у безпечну зону. Люди розповідають, було надто гучно. Спершу подумали, це приліт ракети. Пожежа була, дим, детонація. Як не чули? Ну я якраз додому вертався, я не спів додому просто дійти. І документи, все осталося, нічого не брав з собою. Вон, питаюся, коли будуть пускати, щоб побігти хоча б. Чув, взриви були і все, ну і клубок диму, а що там, як воно? Прогриміло на території Державного науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС у Склицькому приміщенні виникла пожежа. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, вибух стався через детонацію вибухонебезпечних предметів. Постраждали працівники експертної служби. Однозначно не приліт. За попередньою інформацією, експерти ДНДКЦ здійснювали експертизу вибухонебезпечних предметів. На жаль, сталася детонація. Є постраждалі працівники експертної служби. Тут криміналістика, там можуть бути і боєприпаси, можуть балони, може щось робили, може, ну тут же ж неізвісно. Жителів сусідніх із місцем, де стався вибух будинків, до їхніх помешкань пропустили за декілька годин після вибухів. Внаслідок детонації пошкоджений фасад будівлі на території експертної служби, постраждала і сусідня багатоповерхівка. У кількох квартирах вибило вікна. Марта Шикула, Орест Пона, 5 канал.
Українські пілоти розпочали тренування на шведських літаках «Gripen», таке заявив президент України. Володимир Зеленський з робочим візитом у Швеції. Він вже мав зустріч із прем'єром цієї країни. Спілкуватиметься Зеленський із представниками парламенту, а також найбільших політичних партій Швеції. Переконуватиме надати ці літаки Україні. «Gripen» в українському перекладі означає «Грифон». Це винищувач шведського виробництва. Перше у небо такий літак злетів наприкінці 80-х. Він є на озброєнні у кількох країн. Звісно, у самої Швеції, а ще в Угорщині, Чехії та Південно-Африканській Республіці. Українська влада просила передати «Gripen»-и Україні. Міністр оборони Швеції у травні анонсував навчання наших пілотів на цих винищувачах. Літаки «Gripen» – це гордість Швеції. І я впевнений, що «Gripen»-и можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробування «Gripen»-ів за участі українців, наших пілотів, вже почались. І сьогодні ми детально поговорили майбутні кроки щодо можливості відкрити тематику отримання шведських «Gripen»-ів. Я буду зустрічатися сьогодні зі спікером парламенту. Україна і Швеція спільно вироблятимуть БМП CV-90. Декларацію про наміри схвалили у Стокгольмі. Свої підписи під документом поставили прем'єр Швеції, президент України. Дозвольте запевнити, для мого уряду в зовнішньополітичній сфері немає важливішого завдання, ніж підтримка України в її боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність. Україна бореться за нас, за всі європейські демократії. Російська столиця знову зворохоблена. На болотах завели про нову атаку на Москву. На місто летіли безпілотники. Про це волає Міністерство оборони Московії. Ну а далі там увімкнули свою пропагандистську методичку. Розповіли старі казки про своє ППО, яке буцімто все збиває. Але наскільки воно вправне, ми вже не раз бачили, коли дрони гатили просто по центру Москви. Вагнерівці потроху їдуть із Білорусі. Про це повідомляє Рух національного спротиву. Посилаються на дані білоруського підпілля, наводять цифри. З Білорусі виїхали майже 1500 найманців. Причина проста – Москва урізає фінансування цих бандюків. Вони підписують контакт. Ті їдуть до Африки, дехто просто призупиняє свою злочинну кар'єру. Білоруський режим вже до вагнерівців скупий, платить їм мало. Майбутні чотирилапі прикордонники. Саме вони незабаром затримуватимуть порушників, шукаючи вибухівку та наркотики. А поки що вони навчаються. Вишкіл розпочинають з двомісячного віку, а сам процес показали у Державній прикордонній службі.